Серед них уже були прикладки. Чим може бути корисним? Жінка розкрила жовту шкіряну сумочку. Погляд коменданта впав на крупні купюри рейхсмарок. Відвідувачка дістала складений вчетверо цупкий аркуш паперу. Розгорнула його. Там значилось: представникам військових властей пропонується надавати всіляку допомогу власникові документа. Підпис і печатка не викликали сумніву. «Сьогодні я мушу звідси виїхати до Кракова», – сказала жінка. «Клята поїздка. За 2 доби 6 пересадок. Але ж Колія, міст», – розвів руками комендант. «Я вже з'ясовувала. Ремонт закінчать через 2-3 години. Обставини вимагають залізного порядку, пане комендант». Той ствердно закивав головою, підійшов до столика, зв'язався по телефону із диспетчером. Одержавши підтвердження на слова жінки, запросив худорлявого унтер-офіцера у пожмаканій вермахтівській формі. Німець сонними очима втупився у жінку. Дізнавшись нарешті, чого від нього хочуть, узяв посвідчення і пішов на пункт військової жандармерії. Хвилин через 10 він повернувся у супроводі вайлуватого патруля з нагрудним металевим знаком підковоподібної форми. Незабаром той вийшов. «Вам пощастило, фрау», мовив унтер-офіцер. «Згідно із розпорядженням гауптмана, відправимо вас на Краків негайно в офіцерському вагоні». «Щиро вдячна вам і вашому гауптману», – посміхнулась пасажирка. Виходячи з кабінету, вона зиркнула на портрет фюрера, і комендантове обличчя вкрилося холодним потом. Як тільки кроки віддалились, він визирнув у вікно. Пероном пробіг черговий по станції. Жінка у супроводі унтер-офіцера сіла у класний зелений вагон у кінці поїзда. Пролунав гудок. Ешелон повільно рушив. В одному з нею купе розмістились 2 літніх офіцерів-зенітників. Спробували зав'язати розмову, але супутниця не підтримала її. Сиділа біля вікна, стомлена, задумана. Вагон хитало і в такт ритмічно погойдувало пасажирів. Зенітники заходились грати в карти, програвали по черзі то лисий гауптман, то обер-лейтенант. Балачки точились навколо воєнних подій і домашнього затишку, за яким, видно, скучили ці бувалі в бувальцях німецькі вояки. Поїзд їхав повільно, немов шукав у дощовій пітьмі зручну стежку. «Ах, не скоро, мабуть, ця черепаха доповзе до Кракова», ні до кого не звертаючись, сказала жінка. «Так, так», підтримав обер-лейтенант, тасуючи колоду. «Зате менше риску». «Ви не бажаєте?» – вказав очима на карти. Пасажирка заперечно похитала головою. Обер-лейтенант почав здавати. Раз у друге зіграли у брідж. Поїзд ще більше сповільнив хід. Жінка не приховувала досади. «Заспокойтесь, фрау. Не дарма кажуть, поволі їдеш, далі будеш».
Це не личить офіцерам Рейху. Що ви маєте на увазі? Насторожився Гауптман. Я маю на увазі ваші настрої. Настрої? Лисий зенітник ображено засупів. Його напарник зітхнув, відкинув набік карти, підвівся. Чи відомо фрау, чому цей поїзд простояв на станції півдоби? Ви надмірна оптимістка, та ваш оптимізм невиправданий. Так-так. На нашому шляху висадили в повітря міст. Невеликий, але дуже важливий. Це зробив не загін, не десяток бандитів підривав, а один диверсант з татуїровкою на руці. Ім'я Марта Іякір. Його вбили. Патруль знищив росіянина-більшовика неподалік місця диверсії за насипом. Чому ви вважаєте, що то був росіянин, а не хтось із місцевих? Вранці фуражири брали на луках сіно і в копиці знайшли парашут. Не англійський, не американський, а радянський. Давайте краще подрімаємо, запропонував Гауптман і додав примирливо. Страх і справді поганий союзник. Нам потрібні спокій і відпочинок. Вранці прибудемо до Кракова, а там чим далі на схід, тим небезпечніше. Війна ж. Війна однаково зобов'язує до дії як чоловіків, так і жінок, озвалась супутниця. Ми теж боремось проти ворога. Обер-лейтенант не став більше сперечатись. Іронічно-зневажлива посмішка зникла з його обличчя. Він зібрав і заховав до кишені карти, відкинувся на спинку сидіння і заплющив очі. Гауптман довго шукав сірники. Нарешті знайшов їх, прикурив сигарету і вийшов у тамбур. Жінка пильно глянула на офіцера, що задрімав на сидінні. Потім перевела погляд на свій плащ, котрий висів поряд із зелено-сірими шинелями. У ньому були зашиті таємні розвідувальні відомості з берлінського тайника «Сокола». Згідно з наказом центру, розвідниця поспішала до Кракова, щоб відзвітувати про поїздку в Берлін і одержати нове завдання. Несподівано поїзд загальмував і зупинився. «Що могло статись?» – вбіг до купе лисий Гауптман. «Невже знову диверсія?» «Семафор», – пояснив залізничник, який проходив вагоном. «Червоний сигнал семафора». Заскрипіли колеса, захитався вагон. Поїзд рушив далі на схід. Насувалася ніч. В купе спалахнула лампочка. Офіцер зашторив вікно. Пасажири лаштувалися спати. Поїзд важко гупав у ніч. Слід обривається. Мабуть, легше знайти голку в копиці сіна, ніж Шлезінгера у Словаччині. Подумки нарікав Григорію, комісар групи підполковника Морського, яка одержала завдання розшукати у Братиславі Сокола. Як натрапити на слід розвідника, коли він так засекречений? Щоправда, у центрі командиру і комісару показали фотографію людини, що була змушена носити осоружну фашистську форму і жити подвійним життям.
за якими треба було впізнати колишнього берлінського кореспондента 2066-го. Перше. Він пристрасний автолюбитель. Однак лишалось невідомим, якої марки автомобіль обер-лейтенант матиме на цей раз. Друге. Захоплюється унікальними антикварними виробами. До речі, контакт належно шукати через комісійні крамниці або кав'ярні. Шлезінгер міг запропонувати для продажу чудову африканську статуетку богині із чорного дерева із золотою пальмовою гілочкою. Ціна має бути такою, що навряд чи знайдеться покупець в окупованій Словаччині. Розвідники вже кілька разів з'являлись на вулицях Братіслави. Обійшли усі комісійні крамниці. Дві з них були зачинені взагалі. В одній, що торгувала, на полицях, крім фарфорових сервізів, не було нічого. На стіні висіло кілька картин, невдалі копії полотен майстрів фламандської школи. Щоб зблизитись з антикваром, Григорів усе-таки вирішив дещо придбати. Погляд зупинився на запальничці ручної роботи. Це був маленький пістолет із перламутровою рукояткою. Нею можна насправді користуватись? Чи це сувенір-бутафорія? Запитав господаря крамниці. Той звів догори кошлаті брови. Пане, ви мене ображаєте. На прилавках непотріб не лежить. Даруйте, але тепер такий час коштовних речей зі свічкою не знайдеш. Чому ви так гадаєте? Ну, колекціоную вироби з червоного, чорного дерева. Пересвідчився. Такого добра давно вже немає. О, якби ви прийшли кілька днів тому, невже вам пропонували скарб? Скарб – це не те слово. Ви знаєте, що таке чорне дерево в руках сенегальського майстра? У вас була така річ? А вже ж! Богиня із золотою пальмовою гілочкою. Просто казка. Де ж вона? Ви все одно не купили б її. За неї правили таку ціну, що навіть я відмовився. 40 років стою за ось цим прилавком і в порожнє не граю. Хто вам пропонував богиню? Німець, пане. Військовий німець. Прийшов, здається, на підпитку і приніс свою, як він сказав, родинну реліквію. Ну, і той чоловік залишив свої координати. Хіба німецькі офіцери довіряють словакам? Скільки ж він хотів за свою богиню? Багато. Дуже багато. Дивак якийсь. Прийшов і каже, посперечався з друзями в кав'ярні «Карлтон», що візьме за родинний африканський талісман, знаєте скільки? 3000 крон. Я ахнув, де ж мені взяти таку суму? Тоді він запропонував 2066. І пояснив, 2000 у нього боргу, а 66 хоче залишити собі.
Гроші у мене є, але як знайти того німецького офіцера? На жаль, нічим не можу зарадити. Гадаю, він ще прийде сюди. Я або мої друзі будемо до вас навідуватись. Хотілося б придбати ту африканську казку. Уже прощаючись з антикваром, Григорій запитав: «Може, ви запам'ятали зовнішність власника богині?» «Якось не придивлявся. Ну, самі розумієте, моє діло – оцінити товар, поставити на комісію. Правда, впала в очі одна деталь. Коли той офіцер сідав у машину, то зачепив плечем цяцьку, що теліпалась на вітровому склі. Вона впала, і німець не поїхав, доки не почепив її знову». Григорієв повертався на конспіративну квартиру в хорошому настрої. Ціна – 2066, яку запросив офіцер за богиню, точно відповідала номерові берлінського кореспондента. Отже, Сокіл у Братиславі. Він шукає зв'язку. Треба навідатись до кав'ярні. Кав'ярня Карлтон. Здавалось, тривожні воєнні часи не переступали порогу красивого будинку із широкими вікнами на тихий Дунай. Його масивні двері безперестанку відчинялися і зачинялися, входили і виходили люди, в розкішному залі над столиками снувався тютюновий дим. Кельнери розносили бурштинове пиво у високих кухлях, наливали у келихи сливовицю, дорогі вина. Оркестр грав мрійні вальси, гучну естрадну музику. Кілька днів підряд розвідники морського спостерігали за кав'ярнею. Вивчали гостей, записували номери німецьких легкових автомобілів, на вітровому склі яких теліпались цяцьки, талісмани. Три таких лімузини стояли біля Карлтона першого вечора. Вони належали людям у цивільному, очевидно, представникам німецьких промислових кіл. Потім з'явився Опель-капітан із білим берлінським ведмедиком на вітровому склі. За кермом машини сиділа жінка. Щастя, здавалось, усміхнулося на шостий день, коли біля кав'ярні різко загальмував ще один Опель-капітан. З машини вийшов елегантний чоловік у шкіряному пальті і м'якому капелюсі. Він заглибився у зал, відшукав вільний столик, замовив офіціантові пляшку сухого вина і пляшку мінеральної води. Сидів невимушено, байдуже поглядаючи то на публіку, то на спітнілих музикантів. До половини наповнював бокал вином, доливав туди води і пив повільно з насолодою. Лише раз підвівся, вибачився перед літнім чоловіком і запросив його даму до танцю. Опель-капітан під'їхав до Карлтона і наступного вечора. Власник авто зайшов до кав'ярні, сів за столик і замовив вечерю з коньяком. Григорів стежив за відвідувачем. В залі майже не було вільних місць, і розвідник зважився. Підійшов до чоловіка у темному костюмі і запитав по-німецькому:
Він був дуже симпатичним, цей власник авто. Вишукана сорочка, наче щойно з-під праски. У краватці шпилька із коштовним каменем. Згадав фото і словесний портрет Сокола. Дуже схожий. Особа прибулого, в свою чергу, зацікавила власника «Опель-капітана». Молодий чоловік прочитав меню, відкинув набік карточку і обвів поглядом зал, шукаючи кельнера. Був стрункий, з пишною чорною шевелюрою і такою ж бородою, що вкривала приємне і мужнє обличчя. Про таких кажуть «людина з привабливою зовнішністю». З вигляду впливовий, грошовитий суб'єкт. З голови до ніг усьому новому, добротному. Ось тільки годинник. Будьте люб'язні, котра на вашому? Григорів дістав кишенькового годинника з позолоченим ланцюжком. 19:20. Мовив сусід по столику і пильно зиркнув на годинник Григорієва. «Пора придбати щось порядніше», – посміхнувся той. «Але шкода розлучатись з родинною реліквією». Підійшов кельнер. З підкресленою ввічливістю схилив голову. Записав у блокнот: «Пляшка пива, яєшня». «Обмежую раціон», пояснив клієнт. «Печінка, а все кляті карти, пиятика». Коли кельнер пішов, заходився розповідати. Добряче хильнув з друзями і програв у карти 2066 крон. «Ви збожеволіли!» Не втримався співрозмовник. «Та що тепер 2066 крон? Дрібниця. Якщо мені її не пощастило, то в іншому. Прогавив африканську богиню з чорного дерева. Хтось приносив її в комісійну крамницю. Шкода, ми розминулись, а ця статуетка поповнила б мою колекцію». Кельнер приніс вечерю на двох. Одному курку під білим соусом, коньяк. Другому – яєшню, пиво. Григорів перший покінчив зі своєю стравою, розплатився з кельнером, підвівся. «Спасибі за товариство. Вам теж дивна людина. Чим я здивував вас? Хотілося б подивитись, як вам удається програвати такі значні суми. Я їх не лише програю, добродію, а й легко виграю. Ну, коли так, то хочу запросити вас в одне затишне місце. Тільки не хвилюйтесь, там вас не напоять і не обдурять. 2066 крон залишаться при вас. Рівно через годину чекаю із машиною ВР-07245 біля входу до річкового вокзалу». Родинна реліквія. Вечірні сутінки опускались на землю. Від Дунаю повівало прохолодою. Потім місто огорнула темрява. Під її покровом Григорій зустрівся зі своїми охоронцями і наказав чекати у першому пункті на вулиці Високій. А сам разом із Рудо поспішив до річкового вокзалу. «Коли сяду в авто, залишишся на пристані».
Григорієв здалеку розпізнав відомий вже Опель-капітан. Коли той зупинився, не чекаючи запрошення, відчинив дверцята і сів у машину. Чоловік за кермом дав газ, авто помчало напівтемною вулицею міста. «То як?» Першим порушив мовчанку власник Опель-капітана. «Не передумали?» «Ви про що?» «Маю на увазі нашу гру?» «Ні, не передумав. Сподіваюсь, вона буде цікавою». «Ви праві», – пожвавішав чоловік за баранкою. Він навіть обернувся і глянув через плече на пасажира, що зручно умостився на задньому сидінні. «Гра – штука цікава, але вельми небезпечна», – мовив багатозначно. Потім запитав: «А ви не боїтеся, що я завезу вас хто зна куди?» «За час війни звик уже до будь-яких несподіванок. І завжди щастило. Мені теж не раз доводилось ризикувати. Ось і тепер, як бачите, ризикую, везучи вас, незнайому людину. З вашої вимови неважко здогадатись, що ви не місцевий, навіть не словак. У мене таке ж припущення щодо вашої особи. Однак я не відмовився від пропозиції». Запанувало мовчання. Опель-капітан завернув у вузьку затемнену вулицю і невдовзі зупинився на майдані, де вже стояло кілька порожніх авто. Через освітлені вікна невеликого двоповерхового будинку лилась мелодія повільного вальсу. «Там, у Карлтоні, ви нарікали на свій годинник», – згадав чоловік у шкіряному пальті і вимкнув мотор. «Тоді я не встиг його роздивитись, але враження таке, наче вже десь бачив вашу родинну реліквію». «Це неможливо», – заперечив Григорієв. «Будьте люб'язні, покажіть мені». Той охоче виконав прохання. Власник авто увімкнув світло. «Ай, справді, хто передав вам цю чудову музейну рідкість?» «Якщо відверто, годинника я одержав від Матвія Васильовича». «А він? Йому подарував його брат. Петро чи Павло?» «Молодший Петро!» Майже викрикнув відзив на пароль комісар Григорієв. Тепер сумніву не було. Перед ним на передньому сидінні Опеля сидів радянський розвідник Сокіл. Той теж підхопився, міцно потиснув руку комісарові загону і, вимкнувши світло, перебрався ближче до нього. «Дочекався. Нарешті дочекався», – гаряче шепотів і заходився обіймати свого колегу. «Молодець, матрос Криворученко! Не підвів», – не вгавав Сокіл. «А як там моя мати?» Одне за одним сипались запитання, і Григорієв ледве встигав відповідати. Перша зустріч кінчалася, хоч часу до ранку було ще багато. Цього вимагали правила конспірації. На зворотному шляху Григорієв сказав: «Центр запропонував підтримувати контакт з вами через зв'язкову Зіну, котра, як нас повідомили, вже виїхала з Польщі до Словаччини».
дозволяється лише у крайньому разі. Ваші повідомлення центрові передаватимуться іншою рацією з місця перебування спецзагону. Розвідники домовились про зв'язок, а також місце запасних тайників. Не чулись, як у вітрове скло та по кабіні «Опель» капітана затарабанили краплі дощу. Доки під'їхали до річкового вокзалу, почалася злива. «Хай вам щастить, товаришу!» Кинув на прощання сокіл, вдивляючись у темряву ночі, де щойно зник комісар Григор'єв. Казки Віденського лісу. Як завжди того вечора на естраді маленького затишного ресторану в Банській Бистриці грав оркестр. Статями в руках заклопотано снували офіціанти. За столиком у кутку сидів підполковник словацької армії з красивим бородатим обличчям. Тут його знали як завсідника. Щедро роздавав офіціантам чаєві, і ті завжди намагалися догодити йому. З облюбованого місця підполковникові було добре видно весь зал, кожного, хто входив до ресторану чи виходив з нього. Як тільки він сів, підбіг офіціант у блакитному піджаку із срібними погончиками. «Принесіть токаю», – зажадав офіцер. За кілька хвилин на сніжно-білій скатертині вже стояла затуманена росою пляшка вина і легка закуска. Підполковник повільно смакував янтарний токай. Тим часом не зводив погляду з дверей. Невдовзі увійшла молода, вродлива жінка у супроводі літнього чоловіка із сивиною на скронях. То був відповідальний працівник Бансько-Бистрицького магістрату. Вони сіли неподалік і замовили вечерю. Офіцер покликав офіціанта. «За мій рахунок, замовте оркестру казки Віденського лісу. І одразу ж аргентинське танго». «Слухаю», – вклонився офіціант. Через кілька хвилин зал сповнили ніжні звуки вальсу Штрауса. То був умовний сигнал для зустрічі радянських розвідників Григор'єва і Зіни, яка нещодавно прибула у Банську Бистрицю. Жінка поволі підвела голову. Її очі когось шукали серед присутніх. Підполковник уважно стежив за жінкою. Він вийшов з-за столика лише тоді, коли скрипка повела мелодію танго. Наблизився до чарівної незнайомки і запросив її до танцю. Зустріч була діловою. Обмінявшись паролями, розвідники домовились, як Зіна здійснюватиме зв'язок із Соколом у Братиславі з одного боку, і з Григор'євим та Морським з другого. В разі відсутності комісара контакт із зв'язковою мав підтримувати командир. Оркестр замовк. Офіцер провів жінку до столика, подякував. На замовлення групи угорських офіцерів у залі загримів веселий чардаш. Григор'єв розрахувався з офіціантом і, не допивши токаю, вийшов. Уже в гардеробі він знову побачив Зіну. Пальто подавав їй той же чоловік, з яким вона прийшла до ресторану. Вираз її обличчя, великі карі очі не раз спливатимуть в пам'яті комісара. Минали дні, тривожні,
неспокійні. Григорьєв не лише виконував завдання розвідцентру, а й брав участь у підготовці бойових операцій, диверсій. Здобуті відомості у вигляді радіохвиль летіли через гори і долини, через вогненну лінію фронту, туди, де їх приймали і розшифровували. Група морського зростала, боролась, діяла. Земляк. Ранкові сутінки танули у промінні молодого сонця. Дозорець, який оберігав короткий відпочинок групи розвідників, що поверталися у розташування загону морського, раптом побачив на схилі гори чоловіка. Сторожко озираючись, він щось ховав у дупло розлогого клена. Дозорець розбудив командира групи Новикова. Невдовзі той уже читав вибрані із дупла папери. На одному з аркушів засвідчувалось, що якийсь чорновус Іван Михайлович, колишній старший поліцай міста Самбора, керівництвом ОУН на Львівщині командирується в розпорядження штабу батальйону ГІВІ у містечку Вікулі, що неподалік Моравського Святого Яна. Олексій Іванович оголосив тривогу і послав розвідників затримати власника документів. Але його вже поглинув ліс. Бійці докоряли Рудольфові ліжку за те, що не підняв їх одразу ж, як тільки помітив підозрілого. Та він і сам шкодував. Із самих рук вислизнув лісовий птах. Партизани вернулися в табір і про все доповіли начальникові штабу загону. «Цей втікач з України. Либонь уже розкумекав, що до чого», — мовив контррозвідник загону Олександр Олевський, розглядаючи документи. «Мабуть, зрозумів, що незабаром з кубла Гіві тільки пух полетить, тож вирішив облетіти його стороною. А папери заховав про всяк випадок. Гадаю, блукає десь недалеко. Вигадує собі якусь вірогідну легенду, щоб приєднатись до партизанів». Олевський не помилився. Через кілька днів, перевіряючи групу бійців, котрі нещодавно прийшли до загону морського, він виявив Івана Чорновуса. Той розповів про себе. Народився в Ростовській області, в сім'ї селянина. Закінчив 3 класи сільської школи. Працював стрілочником на залізничній станції в Батайську, де й потрапив в окупацію. У лютому 43-го року окупанти перевели його в Таганрог. Там працював щіплювачем вагонів. За випадкове пошкодження вагона був ув'язнений і вивезений до Жмеринського табору. Пізніше, коли бранців везли до Німеччини через Словаччину, йому разом з іншими 6 арештантами вдалося втекти з ешелону. У кінці вересня 1944 року приєднався до партизанського загону майора Волянського. В бою з карателями був поранений, відстав від загону і пізніше разом із партизаном Зайцевим потрапив у загін морського. Чорновус запевняв Олевського, що ненавидить окупантів, нічого не робив на користь німців. Сумніву не
наче повірив йому. Чорновус лишився в загоні під наглядом, звичайно. Тим часом командир загону вирішив послати до вікульської шпигунської школи когось із досвідчених розвідників, забезпечивши його знайденими в дуплі документами. Шостак був обізнаний із місцями перебування Чорновуса, добре знав місто Самбір, а також поліційних верховодів, під керівництвом яких працював Чорновус. На думку Морського і Григор'єва, це мало стати найпереконливішим доказом того, що Шостак чи підготовлена ним людина – не підставна особа. Але спочатку треба було вивчити біографію Чорновуса та його характерні особливості. Цим зайнявся сам Шостак з допомогою Морського. Командир викликав до себе Чорновуса. Зустрів його так, наче давнього знайомого. «Сідай, Іване», – запросив. Прибулий швидко заспокоївся. Очевидно, був певен, що легенда справила на Морського належне враження. «Випадково довідався, що ти з Ростовщини», – почав командир. «Так, із Самарського району, із села Нова Миколаївка, але довше жив і працював в Батайську. А я з Азовського району, з Павлівки. Радий, що зустрів земляка. Тож і викликав, аби познайомитись, допомогти, якщо потреба є в чомусь». Чорновус дещо знітився. Проте розмову підтримав. Оповідав про чарівну красу Дону. Всіляко показував, що дуже радіє зустрічі з таким уславленим земляком. Розмова тривала довго. Свідками і учасниками її стали розвідники Шостак, Григор'єв, Олевський, які в різний час, як і було домовлено, зайшли до землянки. Морський жартував, навіть про Цимлянське згадував. «Будеш другим моїм порученцем, тобто виконуватимеш мої особисті доручення в загоні», сказав командир Чорновусові. «Я не можу будь-кому довірити цих обов'язків. А ти, земляче, сподіваюся, не підведеш?» «Вдячний за довір'я, але я, мабуть, не справлюся, бо малописьменний». Пророцьке око відмовився Чорновус. «Я теж в академії не вчився», – посміхнувся Морський. «Але війна, ненависть до ворогів навчили боротися з фашистами. Писати вірші чи шукати золото в тутешніх горах тобі не доведеться. А тому сумніви твої зайві і боятися немає чого. Іди з товаришем Шостаком, він навчить тебе, як і що треба робити». «Пішли, Іване Михайловичу», – мовив розвідник, пропускаючи поперед себе Чорновуса. «Ну, як вам подобається, мій земляк?» – звернувся Морський до Григор'єва і Олевського, коли вони залишилися утрьох. «Добре було б, якби Чорновус сам розкрився, хто він такий і куди відряджений. Але на це поки що сподіватись не можемо. Бачили, як він упевнено тримався під час розмови», – зауважив Олевський. «Немає гарантії, що слідство дасть більше, ніж живий контакт із Шостаком», – сказав Григорів. «А Шостак витягне з Чорновуса все, що потрібно». «Будемо сподіватись», – підсумував Морський. «А ти, Олександре Хомичу?» Він глянув.
В землянку зайшов майор Бобров і доповів: «Командири підрозділів загону прибули». Морський глянув на годинник, немов хотів ще раз пересвідчитись у пунктуальності начальника штабу. Потім звернувся до комісара. «Ну що ж, Григорію Миколайовичу, послухаємо командирів, чим і як підрозділи готуються відзначити 27-му річницю Жовтневої революції». Візит інспектора. Мерседес мчав з Банської Бистриці. Тоді скати шаруділи на Бруківці. Неподалік Старої Гори машина стишила хід, зупинилася. З неї вийшов елегантно вдягнений чоловік. Він заходився оглядати щогли, котрі тримали важкі пасма електричних проводів високовольтної мережі, якими надходив струм до заводів, що працювали для потреб фашистської армії. Подорожній ковзнув поглядом по довгій шерензі металевих опор і знову сів у машину. Вдруге мерседес загальмував уже біля електростанції у Старій Горі. «Видно, прибуло начальство», – подумав вартовий, що стояв з карабіном біля брами, і виструнчився. «Покличте чергового інженера», – попросив приїжджий. Коли той з'явився, чоловік у цивільному простягнув посвідчення інспектора магістрату Банської Бистриці. «Я повинен проінспектувати об'єкт». «Але ж прошу», – з готовністю сказав інженер. «Сподіваюся, ви будете задоволені». У кабінеті він поклав перед інспектором журнали з записами про роботу станції. Той уважно читав сторінку за сторінкою. «Ви ознайомились із наказом коменданта Банської Бистриці за номером 67/18? «Так, ми наказ одержали вранці. Лише одного не розумію, чому пан комендант збирається замінити словацьку охорону німецькою? Наші хлопці службу знають, перевірені». «Накази зверху не обговорюються», – відрубав інспектор. Інженер знітився. «А вже ж, навколо таке коїться. Саботаж, диверсії». «Курите?» – поцікавився приїжджий і простягнув пачку «Юно». Інженер узяв дещо незвичну квадратної форми сигарету, подякував. «Нам присилають гунію», – сказав по хвилі. «Смердючий, мушу зауважити, тютюн, аж у горлі дере». «Німецька охорона прибуде ввечері», – мовив гість. «Тому я повинен перевірити об'єкт». «Ходімо». Він уважно оглянув генератори, обійшов машинний зал, котельню, охоронні пости, завітав у караульне приміщення – і все щось занотовував у маленькому записнику. «Ви невдоволені?» – запитав черговий інженер, скоса позираючи на помітки. «Навпаки, повний порядок. Зразу видно, об'єкт має доброго господаря». «Дякую», – вклонився інженер. Повернувшись у загін, розвідник склав детальний план диверсії на електростанції і доповів про це Морському та Григорієву. Пізнього вечора до Старої Гори прибуло 7 чоловік на чолі з інспектором магістрату, хоробрим розвідником-диверсантом Олексієм Івановичем Новиковим. Бійці були переодягнені у німецьку уніформу.